В об'єктиві спонсорської допомоги стали навчальні та дошкільні навчальні заклади району. Благоустрій. Знову прибирали селище у четвер, санітарний день. КВК «Обери майбутнє» провели серед учнів загальноосвітніх навчальних закладів району. Своє професійне свято логопеди відзначали 14 листопада. 16 листопада – професійне свято працівників сільськогосподарської Ниви. День працівників радіо, телебачення і зв'язку позначено в календарі 16 листопада. Рубрика «Точка зору» – про професію працівників радіо, телебачення та зв'язку у інтерв'ю з пересічними громадянами.